Поєдинок Ниви та Оболоні-2 скасувало керівництво ПФЛ через лист віце-президента київського клубу, у якому йшлося, що через фінансову скруту команда до Тернополя не приїде. Відтак, зимове міжсезоння для Ниви уже почалося. До зимової перерви тернопільська команда підійшла на другому місці у турнірній таблиці. Від лідера чернігівської Десни зелено-жовті відстають на 10 очок. Потрапив до завітної шістки, яка й продовжить змагання у групі А другої ліги чемпіонату України з футболу, і новачок змагання футбольний клуб Тернопіль. Попереду у муніципалів іще одна гра проти аутсайдера одеського СКА. Цей матч відбудеться в суботу 24 листопада. Наразі ФК Тернопіль на п'ятому місці та випереджає найближчого переслідувача на 5 очок.